Невідомі скарби Єгипту. Тисячолітню гробницю, яку знайшли ще всередині минулого століття, нарешті відкрили для відвідувачів. Єгипетський уряд сподівається, що старожитності принадять більше туристів. Про унікальність поховання – далі в сюжеті. 70 років про це місце в найдавнішому некрополі Мемфіса, столиці стародавнього царства, знали лише археологи. Відтепер гробницю, якій майже 4,5 тисячі років, урочисто відкрили для відвідувачів. Власник розкішного поховання – колись впливова людина, наближена до фараона. Поховання належить поважній особі на ім'я Меху. Це був візир, головний серед суддів і керівничий у палаці фараона Теті, першого правителя шостої династії. Чим особлива ця гробниця? По-перше, у ній можна побачити чудові розписи. Наприклад, із зображенням крокодилів. Це унікальне видовище. По-друге, ми знайшли іерогліфи, які розкривають історію життя цієї людини. Археологи з'ясували, Меху мав аж 48 титулів, і всі вони викарбовані на камені біля входу до поховання. Окрім написів, стіни гробниці зберегли яскраві зображення сцен із життя давніх єгиптян. Збір врожаю, полювання, акробатичні танці, жертвоприношення, виробництво папірусу. Відвідавши цю гробницю, ви ніколи її не забудете. Ці кольори на стінах, вони майже не змінилися від часу, хоч минуло 4,5 тисячі років. На стінах прекрасні розписи, цікаві замальовки з життя Меху, його сина та онука. Нинішня влада Єгипту усіляко намагається відродити цікавість до історичних пам'яток і принадити туристів. Адже після заворушень 2011-го охочих відвідати країну поменшало. Туристи повинні мати постійний доступ до цих культурних скарбів. Саме тому ми відкриваємо гробниці для відвідувачів, запрошуємо журналістів. Хочемо показати, що в Єгипті безпечно. За останні кілька років ми відкрили десятки музеїв. В усипальниці планують встановити спеціальне освітлення, а над стародавніми малюнками – встановити захисне скло. Тим часом фахівці реставрують ще кілька знахідок, які відкопали цьогоріч. Це поховання в Гізі, а також дивовижний некрополь у місті Ель-Мінья на південь від Каїра. Там на глибині 8 метрів виявили 40 саркофагів і 17 мумій, які відмінно збереглися. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».